Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема – тварини восени. Я малий рудий звірок, стриб з ялинки на дубок. Хто це? Звичайно, це Білочка! Наступна. Сірий і кластий хоче вівцю вкрасти. Хто це? Правильно, це вовк. Котиться клубочок зовсім без ниточок. Замість ниточок 300 колючок. Що це? Хто? Правильно, це їжак. Ось він гарнюня який. Довгі ноги, скік та скік. Ми погнались, він утік. Хто це такий? Молодці, це заєць. Як же одним словом можна назвати слова відгадки? Молодці, тварини. У нас сьогодні незвичайний урок, бо ми вирушаємо в подорож у світ природи і дізнаємося трішки більше про життя тварин восени. Обсяги їжі значно скорочуються. Саме тому багато звірят починають готуватися до холодів ще з осені, а деякі розпочинають займатися заготівлею харчів з літа. Найпершими збирають запаси гризуни, мишки, бурундучки, бабаки. Ось в нас мишка. Влітку гризуни шукають по всьому лісу зернятка, горішки, відкладаючи їх у нірки. Це дає їм можливість усю зиму сидіти у своїй домівці, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоб підкріпитися. Річки, зайці та вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Зайченята лише перевдягаються, змінюють сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Дуже цікаво спостерігати за тим, як звірі готуються до зими, адже у кожного є свої секрети. Річки, вовки колір шубки не змінюють, але хутро стає у них більш густим, пухнастим. Так легше пережити люті морози. Вовки збираються в зграї, бо їм так значно зручніше виживати взимку. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, аби перепочити і сховатися від заметілля. Але підготовку проводять відповідально. Вони живуть великими сім'ями, разом будують поблизу води собі затишні хатинки, поряд з якими складають свою їжу – гілочки з дерев. Також вони харчуються корінням рослин, що ростуть у воді. Білки не впадають у сплячку, хоча й проводять багато часу у своїх помешканнях – дуплах, що облаштовують високо на деревах. Білка змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. А що ж їсть білочка взимку? На період холодів цей гризун запасається такими пожитками, як гриби, жолуді, горішки, зернятка. Не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Насправді хижак не спить, а дрімає, і за потреби може вийти з берлогу. Саме взимку у ведмедиці з'являються маленькі ведмежатка. Щось цікавого ви дізналися? Нового? Зупини відео та спробуй згадати. Птахи відлітають у вирій, тому що
Правильно, тому що стає прохолодно і не стає достатньо їжі. Молодці! Перелітні птахи – це велика група птахів, які, правильно, у теплий період знаходяться в нас, а у холодний період летять у вирій. А хто ж такі осілі птахи? Це? Правильно, це пташки, які в холодний період прилітають ближче до людей, до людських осель. Підкажи, хто ж залягає в сплячку з тваринок? Молодці! Давайте подивимося, кого ж ми не можемо зустріти восени. Подумай. Кого ти бачиш на малюнку? Правильно, ми бачимо лося, борсука, їжачка. Кого ще? Крота, ведмедика. Відження розпізнавання. Я почну пояснювати про одну тваринку, розповідати тобі, а ти маєш впізнати її. Давай, спробуємо, давай, приготуйся. Я всеїдна тварина. Їм комах та їхніх личинок, жаб, ящерок, риб, звірів, а також ягоди, горіхи, кореневища та траву. В пошуках їжі долаю по декілька кілометрів. Восени я відгодовуюся, щоб на зиму запастись жиром. Будую собі барліхи, залягаю туди спати. В Україні нас мало, тому ми під охороною. Хто це? Молодці, це ведмідь. Далі. Замість шерсті моє тіло вкрите гулками, яких 6-8 тисяч. Я нічна тварина і полюю на змій і мишей. Живлюся і твариною їжею. Протягом літа накопичую під шкірою жир, потрібний для зимової сплячки. Гніздо влаштовую під корінням дерев, купами хмизу або листям. В норах. Я корисний і охороняю сади, ліси, поля, городи від комах та мишей. Хто він? Їжачок, молодці! Наступна. У нас в Україні два види. Влітку я їм траву, взимку, коли сніг глибокий, їм гілки кущів, кору дерев. Заходжу і в сади поласувати смачною корою яблунь та груш. Я дуже швидко бігаю і стрибаю. Коли я біжу, то попереду залишається великий слід від задніх ніг, а потім два від маленьких, від передніх. У мене дуже багато ворогів, і один мій порятунок – це мої швидкі ноги. Хто це, дітки? Правильно, це заєць. Давай поміркуємо, чому їжаків малюють із яблуками на гілках? Правильно, ти молодець. Вважають, що вони наколюють на голки лісові яблука, аби кислий сік, що стікає по голках на шкіру, виганяв бліх. Ці комахи-паразити дуже дошкуляють їжачкам, а лапкою дістатися до них вони не можуть. Саме тому яблучка їм допомагають. Вони яблучка не їдять. Дай відповіді на запитання. Запаси на зиму. Сплячку. Дякую за увагу. Ви молодці.